Вітаю! Сьогодні ми зануримося у досить щільний філософський текст, який пропонує без перебільшення радикально переосмислити поняття усвідомленість. Тому відразу забудьте все, що асоціюється з емпатією чи життям у моменті. Цей розбір покаже усвідомленість не як спосіб розслабитися, а як, скажімо, як потужний інструмент для досягнення максимальної ефективності. Починаємо? Наш шлях сьогодні пролягатиме через 6 основних етапів. Спочатку ми, так би мовити, деконструюємо підробку усвідомленості. Потім подивимося на неї як на операційну систему для реальності. Далі оцінимо масштаби великого пограбування буття. Розрахуємо математику відходів, розкритикуємо сентиментальну мораль і нарешті дійдемо до технократичного імперативу. Отже, розділ перший. Підробка усвідомленості, деконструкція сучасного міфу. Перш ніж побудувати щось нове, автор, скажімо так, безжально руйнує старе. Він показує, як популярне сьогодні розуміння усвідомленості насправді просто збиває нас зі шляху. І ось тут ключовий момент. Джерело відкидає всі ті популярні ідеї, емоційну чутливість, життя в моменті, емпатію. У тексті це називається сміттєвими значеннями і психологічним гедонізмом. Замість цього нам пропонують поглянути на усвідомленість зовсім інакше, як на операційну систему, як на інженерний підхід, як на інструмент воїна, все заради максимальної ефективності. І ось ця цитата, знаєте, вона просто блискуче ілюструє цю позицію. Їхня усвідомленість – це лише ще один спосіб почуватися добре, не стаючи при цьому кращими. Це, по суті, задає тон для всього подальшого аналізу. Гаразд, переходимо до другого розділу. Операційна система для реальності. Інженерний підхід до буття. Старе визначення ми зруйнували. Що ж пропонується натомість? А натомість автор починає будувати свою концепцію. І в її основі лежить метафора, взята прямо зі світу технологій. Отже, що ж таке суперраціональна усвідомленість? Вона визначається як практична утилітарна методологія для тотальної раціональної оптимізації. Головне тут не особистий комфорт чи якісь теплі почуття, ні. Мета – це максимізація особистої могутності, але не просто так, а для служіння вищій, довгостроковій меті. По суті, це ніби встановити нову, значно ефективнішу операційну систему для нашого розуму. І ось, що справді цікаво. Цей підхід – це синтез трьох, на перший погляд, абсолютно несумісних філософій. Від ведичної традиції він бере дію без емоційної прив'язаності до результату. Від Ніцше – невпинну волю до подолання власних обмежень, а від Ціолковського – тут просто грандіозна мета – космічна експансія за допомогою технологій. І все це разом створює напрочуд цілісну систему. Розділ третій. Велике пограбування буття, розрахунок втраченого часу. Добре, є операційна система. Але для чого вона? Яку проблему вона має вирішити? А проблема, на думку автора, фундаментальна. Це крадіжка нашого найціннішого, єдиного непоновлюваного ресурсу. Щоб підкреслити, наскільки все серйозно, джерело цитує Генрі Дейвіда Торо. Більшість людей помирають, так і не почавши жити. Це, знаєте, відразу створює таке відчуття невідкладності. А тепер давайте до математики. До холодної, невблаганної математики. Середня тривалість життя у 80 років – це всього-навсього 29 200 днів. Це весь наш капітал. Крапка. І кожна з цих монет витрачається абсолютно безповоротно. А тепер подивімося, куди цей капітал зникає. Ця діаграма – це і є те саме велике пограбування. Майже третина, бачите, йде на сон, ще третина на роботу та базові потреби тіла. Це те, що в нас за замовчуванням забирає біологія та соціум. І це підводить нас до головного, можливо, трохи моторошного питання. А після всього, що в нас забирають, що насправді залишається для самого життя? І що ще важливіше, як витрачається ця решта? Розділ 4. Математика відходів, критика кулінарного культу. І ось тут ми переходимо від абстрактної ідеї втраченого часу до чогось дуже конкретного і буденного. Автор стверджує, що кулінарний культ, тобто вся ця ритуалізація навколо їжі, це один з головних механізмів марнотратства ресурсів. У тексті цей процес прямо називають саботажем власної біохімії. Ось як виглядає цей марнотратний ритуал. Ви знаєте, похід на ринок, потім години готування, потім повільне ритуальне споживання, а потім ще й тривале прибирання. У тексті це саркастично названо кулінарною мастурбацією, тобто процесом, який, здається, створений просто для того, щоб спалювати час та енергію.
А тепер, увага, математичний вердикт цієї неефективності. За підрахунками автора, усі ці ритуали щороку крадуть у нас майже 28 повних днів продуктивного часу. Просто уявіть собі, майже цілий місяць щороку зникає в нікуди. А ось і суперраціональна альтернатива – яблуком. Ресурсне тертя, тобто сума всіх побічних витрат, близька до нуля. Це елегантне, мінімалістичне рішення, що вивільняє максимум ресурсів. Розділ 5. Критика сентиментальної моралі. Холодна логіка системної етики. І отут аргументація робить великий стрибок від побутових звичок до значно складнішої сфери етики, але логіка застосовується та сама. Давайте розглянемо провокаційний приклад із тексту «Дилему кота». Сентиментальна мораль каже «Врятуй кота, що страждає, і отримай дешеву дозу гарного самопочуття». Натомість системна етика відповідає «Кіт – це частина харчового ланцюга, його порятунок порушує систему і є марною тратою ресурсів». Згідно з джерелом, такі вчинки – це не чеснота, а форма егоїстичної втечі. Це робить людей агентами ентропії, тими, хто розсіює енергію, а не концентрує її. Ось цитата. Їхня так звана допомога – це духовний анальгетик, спосіб ненадовго замаскувати зяючу внутрішню порожнечу. І яке ж рішення пропонується? Не менш радикальне. Замість того, щоб нескінченно рятувати якісь окремі випадки, пропонується створити одноразовий еволюційний каталізатор, тобто технологічний стрибок, який підніме на новий рівень увесь вид. Вирішити проблему системно і в ідеалі назавжди. І ось ми підходимо до останнього розділу – технократичний імператив. Мета для вивільненого ресурсу. Тут нарешті розкривається кінцева мета всієї цієї, погодьтеся, безжальної оптимізації. На практиці вся ця філософія зводиться до 3 принципів. Перший – визначити вищу мету, або телос. В даному випадку це еволюція та космічна експансія людства. Другий – застосувати фрактальне планування, де кожна хвилина служить цій глобальній меті. І третій – проводити безжальний аудит ресурсів. Все, що не служить меті, розглядається як вірус і має бути усунуто. І на завершення цитата, яка, мабуть, і є рушійною силою всієї цієї філософії. Слова Костянтина Ціолковського «Земля – це колиска людства, але не можна вічно жити в колисці». Це, звісно, грандіозна і дуже провокаційна думка, яка змушує замислитись про основи нашого існування і про те, куди ми рухаємося далі.